Am 21. März fand im sogenannten Kleinen Mariupoli ein Treffen des Deutschen Wirtschaftsklubs mit dem Präsidenten des ukrainischen Verbandes der Industriellen und Unternehmer, Herrn Anatolij Kinach, statt. Es ist besonders hervorzuheben, dass der ukrainische Verband der Industriellen und Unternehmer den 20. Jahrestag seiner Gründung feierte. Der Deutsche Wirtschaftsklub beging den ersten Jahrestag seiner Gründung in der Ukraine. Das Treffen wurde durch den Vorstandsvorsitzenden des Deutschen Wirtschaftsklubs in der Ukraine, Herrn Hilmar Enke, eröffnet. Ваша організація формальна господарського комплексу та активно долучається до створення сприятливого законодавчого економічного поля. Als Moderatoren führte Frau Merle-Katrin Alex, stellvertretende Vorstandsvorsitzende des Deutschen Wirtschaftsklubes, den Meinungsaustausch. In der Diskussion wurden über die Gegenwart und die zukünftigen Schritte in der Zusammenarbeit der Geschäftsleute beider Länder gesprochen. Während des Dialoges hatten das Wort von der deutschen Seite der Leiter der Beratungsgruppe für Fragen der Wirtschaftsreformen in der Ukraine, Dr. Ricardo Ciucci, von der ukrainischen Seite Alexander Nabut, unabhängiger Experte und persönlich der Präsident des Verbandes der Industriellen und Unternehmer der Ukraine, Herr Anatolij Kinach. Урядом України і нашими міжнародними партнерами. І я часто згадую вислов для одного експерта Організації Об'єднаних Націй. Він сказав це десь років 7-8 тому назад в Нью-Йорку. Він сказав, пан Анатолій, коли я дивлюся на Україну, я постійно згадую сплячу красуню. І все чекає, поки ви українці знайдете то місце, куди її поцілювати, щоб вона прокинулася і радувала всіх своїми красою і можливостями. Я впевнений, що через бізнес, через інвестиції, через сучасні умови ми знайдемося. Місія Україна буде такою, як сказано в цьому прагматі. Я щиро дякую за увагу. Die Diskussion zeigte die Prioritäten für die langfristige und fruchtbare Zusammenarbeit der Geschäftskreise der Ukraine und Deutschlands auf. Es wurden Probleme skizziert, die es auf diesem Wege gibt, und Schritte erörtert, um diese Probleme in der Zukunft zu lösen. Das Treffen endete mit einer feierlichen Unterzeichnung eines Rahmenabkommens über die Zusammenarbeit zwischen dem ukrainischen Verband der Industriellen und Unternehmer und dem deutschen Wirtschaftsklub. Nach der Unterzeichnung dieser bedeutenden Vereinbarung fragten wir die Leiter beider Organisationen nach ihrer Vision, des Zwecks und der Perspektive des unterschriebenen Abkommens und nach ihren persönlichen Bestrebungen zur Erfüllung der übernommenen Verantwortung in diesem Zusammenhang. Пане Анатолію, щойно між ветераном бізнесових кіл в Україні, вашим союзом і, як сказав би, новородженою ще рік лише існує клуб німецьких бізнесменів, підписано угоду. Ваше особисте бачення перспектив саме щодо співробітництва оцих двох структур? Я підтримую необхідність системної довгострокової співпраці українського і німецького бізнесу. Для нас співпраця з Німеччиною має принципове значення. Німеччина – це, по суті, локомотив не тільки європейської, а й світової економіки. Німеччина – це для нас джерело інвестицій, передових технологій, можливості модернізації української економіки. І дуже важливо об'єднати зусилля, щоб разом створювати сприятливі умови для бізнесу, для інвесторів, з тим, щоб бізнес міг знайти один одного, спільні інтереси і разом
виконувати, реалізовувати серйозні проєкти. Це головне. По-друге, Україна незворотно інтегрується в європейський економічний і політичний простір. Я маю надію, що найближчі дні буде парафована угода про асоційоване членство України в ЄС і зону вільної торгівлі Україна-ЄС. А далі буде дуже серйозна робота, як по підписанню ратифікації угоди про асоційоване членство, так і по зміцненню на українській землі сучасних європейських стандартів. Тобто співпраця з Німеччиною для нас це не тільки економіка, це етап, в тому числі, нашої інтеграції в європейський економічний і політичний простір. Наша угода має рамковий характер, ми угоду підкріпимо конкретними реальними завданнями, спільними планами, спільними заходами. І головна мета – це створити сприятливі умови для інвесторів, умови рівноправної конкуренції, їх правового захисту, з тим, щоб на цій основі досягати необхідних результатів. Тому угода має довгостроковий характер, і ми дуже зацікавлені з тим, щоб ця робота дала спільний результат, який необхідний і Україні, і, безумовно, Німеччині. Дякую. І аналогічне ж питання голові Німецького економічного клубу. Ви знаєте, дуже нелегко додати що-небудь до слів Анатолія Кінаха. Он правильно сказал, что только вместе мы можем, так сказать, создать все условия, чтобы мы жили, вот так как прогноз сказал, это самое, через определенное время в прекрасном европейском доме. Наш клуб называется «Немецкий экономический клуб», но по статутам и нашим заявлениям он открыт и для всех. Он знает, он понимает, что создать условия надо для всех в этой стране. В первую очередь для украинского бизнеса, потому что это, конечно, преобладающая значит, часть экономики. Вот. А мы, как иностранные фирмы, инвесторы, конечно, намного меньше часть. Но если мы вместе, и для этого мы подписали нашу угоду, работаем над этой целью и вместе с политическими силами, с правительством можем улучшить инвестиционный климат, инвестиционные условия в этой стране. Это будет для нас в пользу вместе. И тогда я думаю, что она сбывается, та мечта моя. Я больше половины своей жизни провел в вашей прекрасной в стране. Я очень хочу, чтобы она процветала, чтобы она была прекрасна. Велике спасибо, чудовий дарунок до 20-ї річниці Союзу і до першої річниці клубу німецьких бізнесменів в Україні.